Що таке телефон? Телефон, там можна дзвонити або сестрички, або бабусю, або тати, або мамі. Ти кому дзвониш? Я мамі дзвоню. Що ти розповідаєш? Де вона? А вона тобі що каже? Відповідає тобі мама? Так. А з ким ти ще любиш говорити по телефону? З бабусю. І про що ти з нею говориш? Як справи? А як у неї справи? Вона тобі розказує? Нормально. А ти що їй кажеш? Про що ти з нею говориш ще? Що, де вона? А ти розповідаєш їй про своїх друзів? Телефон можна на ньому дзвонити. А кому ти дзвониш по телефону? Мамі. І що ти їй розповідаєш? Якщо вона кудись поїде в якісь міста без мене, тоді я їй можу подзвонити просто, і вона скаже, як вона там, наприклад, поживає, як їй там нормально чи ні. А ти що розповідаєш? Як ми теж поживаємо з папою. А кому ти ще полюбляєш дзвонити по телефону? Бабусі, дідусю. І про що ви говорите? Як ми з ним можемо поговорити і як ми живемо, чи не заболівають я, чи ні. Можу до нього в його країну приїхати, там, де він теж живе. А він далеко живе? Він живе в Смілі. Що таке телефон? Телефон, там можна качати ігри, дивитися, фотки свої. А що ще робити можна з телефоном? Ще можна гуляти на телефоні, ігри. А для чого ще потрібен телефон? Щоб дивитися доми. Щось шукати інформацію? Угу. А можна спілкуватися по телефону? Да, можна. Дзвонити? Да. Твої батьки комусь дзвонять по телефону? Да. І кому? Ну, мама дзвонить. Ну, мій папа дзвонить по кнопочному. А моя мама по сенсорному. І з ким вони спілкуються? Ну, своїми друзями. А ти з ким любиш спілкуватися по телефону? Ну, він у мене вже поламався. Я люблю спілкуватися з мамою, з папою. Більше не з ким, бо в мене більше немає нікого. І з Сашою. А з друзями спілкувалася по телефону? Да. Тільки потрібен новий телефон тобі? Угу. Що таке телефон? По чому можна балакати, і ще моя мама по ньому одежу вибирає теж, коли я роблю сарабан на комп'ютері. А говорити з кимось можна по телефону? Можна. А ти любиш спілкуватися по телефону? Люблю. А з ким більше любиш? З дідушкою Вовою і з бабушкою Вірою, а ще з бабушкою Людою, бо вона давним-давно уже улетіла на самоліті кудись. Тільки я не знаю куди. А що ти їм розповідаєш? Розповідаю їм, що які діла у нас в садку, що я сьогодні робила. А вони що розказують? Дідушка мені колись розказав, що він на дачі у бабушки Віри відгрібав сніг. Там його так багато, а ще мій папа відгрібав у бабушки Люди сніг.